На двох стежках в парку Жовтневові тепер можна буде займатися професійним бігом, спортивною ходьбою, а також просто гуляти, при цьому заміряючи кілометраж. На цих стежках, за підтримки депутата міської ради Валерія Чинуша, облаштували два спортивні маршрути, які називаються «Стежкою здоров'я». На відкриття прийшли імениті спортсмени, серед них Іван Гешко, Станіслав Лазюта. До речі, сам він і ініціював створення «Стежки здоров'я». З відкриття репортаж Оксани Зими. Марина Царик, бронзова призерка чемпіонату України, прийшла на відкриття випробувати новий спортивний маршрут. Тепер, вважає спортсменка, вона зможе додати його до списку своїх спортивних майданчиків. Є місця тут, парк Шевченка, стадіон Буковина. Вони мені подобаються, вони для мене зручні. Добре, коли ти маєш свою бігову доріжку. У першу чергу, зазначив депутат міської ради Валерій Чинуш, стежка здоров'я створена для мешканців мікрорайону. Люди, гуляючи нею, зможуть знати точно, скільки кілометрів пройшли або ж пробігли. Ці маршрути, однак, ще будуть дооснащуватися, зауважив він. Ми поставили табличку, ми пронумерували чітко, який ми маємо маршрут. Ми маємо два маршрути. Наступний етап – це треба подивитися, її треба підсвітити. Я думаю, що це буде на протязі року зроблено. Ми її спробуємо підсвітити і ми спробуємо трошки удосконалити, щоб легше було йти. Десь підсипати. При цьому парк збереже свій природний ландшафт, переконаний Валерій Чинуш. Чемпіон Європи і світу з легкої атлетики Іван Гешко вважає біг найдоступнішим способом оздоровитися. Тому він також підтримав ініціативу колег. Є багато інших других видів спорту, але на це потрібно час, щоб туди добратися, до якогось тренажерного залу, ще кудись. А так людям появилося 20-30 хвилин, і воно доступно всім. І сюди буквально кросовки вділи, кружочок два пройшлися, чуть підбігли, і це вже заряд енергії на цілий день. Та й для професійних занять стежка здоров'я – хороший спортивний майданчик, переконує Гешко. Відновлюючи кроси, бігти, все потрібно бігти в лісі, саме краще, так, тому що по собі знаю, я тільки там тренуюсь надалі там. Нові спортивні маршрути випробовували усі гуртом. Імениті спортсмени бігли разом із початківцями, учасниками групи підтримки чернівецьких спортсменів, а також із деякими з місцевих мешканців. Оксана Зима, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».